Вивчення алгебри у 8 класі розпочинається з першої теми – раціональні вироби. Всі теоретичні факти, відомості, властивості раціональних виразів ти завжди можеш знайти у рубриці «Теоретичні відомості» на екрані. А розпочнемо ми розгляд з дробових раціональних виразів. З такого завдання – знайти значення виразу при заданні значенні змінної. Увага! Такі завдання можна виконувати декількома способами. Поміркуємо разом. Треба замість змінної «т» підставити її значення мінус 5, потім піднести до квадрату, обчислити чисельник. Замість «т» у знаменнику підставити мінус 5, обчислити значення знаменника та виконати дію ділення. А можна спрощувати вираз. Іноді це і є раціональним способом. Спочатку спростити вираз, а потім виконати підстановку. Скористуємося підстановкою. Маємо 25 мінус 5 у квадраті розділити на мінус 5 мінус 5. Нагадую, що важливо завжди перевіряти, чи не перетворюється знаменник дробового виразу при заданому значенні змінної у нуль. В такому випадку значення виразу знайти неможливо, тому що при тому значенні змінної вираз взагалі не існує. Обчислимо. Мінус 5 мінус 5 – мінус 10. При заданому значенні змінної вираз існує. Обчислимо чисельник. 25 мінус 25 дорівнює 0. Мінус 5 у квадраті число додатнє дорівнює 25. Отже, маємо. Значення виразу при заданому значенні змінної дорівнює нулю. У другому виразі ми пригадаємо означення модуля. Нагадую, модуль – число завжди додатнє. В цьому виразі ми повинні замість y підставити значення мінус 4. Маємо 6 розділити мінус 4 по модулю плюс 2. Мінус 4 по модулю – це 4. 4 плюс 2 – 6. 6 розділити на 6 дорівнює одиниці. Тож, значення виразу 6 поділити на модуль y плюс 2 при заданому значенні y дорівнює мінус 4 має своє числове значення рівне одиниці. Відповідь. Перший вираз має значення 0. Другий вираз має значення 1.